В течение 2 недель окружены ликвидированы группировки в Горском котле в районах Лисичанска и Северодонецка. Взято под контроль 25 населенных пунктов, наиболее крупные из которых Северодонецк, Золотое, Горское, Волчьяровка. Операция завершена вчера. Освобождение одного из крупнейших городов Луганской Народной Республики – Лисичанска. Ситуація на передовій за добу не зазнала суттєвих змін. Ворог продовжує тероризувати прикордонні райони Сумської області, місто Харків і райони області, Донбас. Збройні сили України відповідають, тиснуть і день за днем знищують наступальний потенціал окупантів. Нам потрібно переломити їх. Це тяжке завдання, це потребує часу і надлюдських зусиль, але у нас немає альтернативи. Це про нашу незалежність, про наше майбутнє, про долю всього українського народу.